Увага, проводиться евакуація. У школах великих міст таке оголошення вже зовсім не новина. В Україні хвиля хибних повідомлень про вибухівку і найчастіше зловмисники зривають саме навчальний процес. Лише з початку року майже 300 таких псевдомінувань, кажуть у поліції. Що робити дітям, коли школу, так би мовити, замінували? Точно не панікувати. А про все інше школярам нині розповідають рятувальники, поліціянти та медики. Артем Сорокін повернувся з такого заняття. Від самого ранку біля Немішаївського опорного закладу освіти на Київщині чатують одразу кілька екстрених служб. Тут і рятувальники, і поліція, і представники Червоного Хреста. Що ж такого надзвичайного тут сьогодні сталося? Пішли дивитися. Усі екстрені служби тут, у актовій залі перед школярами. Починають із найлегшого. Як же до них, до всіх додзвонитися? Потрібно викликати поліцію. Ти куди дзвонитимеш? В 101. Дай подумаємо. 102. Не боятися телефонувати, як щось сталося, але й не надзвонювати без причин. Бо останнім часом у столиці хвиля хибних мінувань. І до всього саме шкіл. Жартувати, що замінована школа, це дуже небезпечно. Чому? Тому що це ви ще маленькі, неповнолітні громадяни. А ваші батьки, якщо ви будете жартувати такими небезпечними факторами, понесуть кримінальну відповідальність. Кожна зі структур розповідає, здавалося б, прості речі, які проте можуть врятувати життя. Червоний Хрест показує, як спинити кровотечу. Оці узли, вони є давлячим елементом, і вони нам допоможуть зупинити кров. Поліція говорить про поведінку на кризі, рятувальники – про пожежну безпеку. Та коли мова заходить за петарди, вчителі докірливо поглядають на учнів. Кажуть, що ти сьогодні в школу петарди приніс. Це що, правда? Не я, друг. Друг приніс. А ти не носиш? Я ні. А взагалі петарди взриваєш? Да, було діло, але я з братом зривав, йому 20 років. Давайте хоч попробуємо, що це таке рятувальник, в яких обладунках рятувальники вас зможуть витягнути з пожежі. Хоча для цієї форми їм треба ще трохи підрости, юні пожежники у захваті. Побачити людину в цій формі, можете їй цілком довіритись, вона впевнена в своїх діях і зможе надати будь-яку допомогу вам. Раптом... Три довгі дзвінки сповіщають про евакуацію. Не зовсім організовано, не зовсім парами, але всі встигли вибігти на двір. Цілими. Як евакуація пройшла? Ви сказали нам не панікувати, тому ми заспокоїлися і йшли собі. Я слухав все і нічого не чіпав, нічого не робив, просто стояв на місці. Не можна, коли евакуація, стояти на місці, треба ж кудись іти, да? Да. Ти йшов? Да. Надумав перевірити, чи не забули діти, поки бігли, усе, що їм щойно розповідали надзвичайники. Якщо хочеться посушити щось на обігрівачі, шкарпетки, можна покласти і посушити їх там? Ну, обігрівач стоїть собі. Ні. А чого не можна? Бо може пожар начаться, і тоді в хаті вона все згоріла, нема. За те, що вони такі розумні і кмітливі, дістали бонус – опрацювання гасіння зі справжнього пожежного рукава. Нині такі уроки екстрені служби проводять чи не щодня в різних школах. Кажуть, перед загрозою, відчуваючи небезпеку, саме діти зазвичай панікують найбільше. Але коли вони знатимуть, як діяти, це додасть їм певності. Чи такі заняття потрібні? Так, потрібні. А чим вони потрібні? Щоб навчитися і швидко виходити. Артем Сорокін, Роман Щербаков. Програма «Вікна» СТБ.